Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. З 1 квітня всі рецептурні ліки відпускатимуть за електронним рецептом. Як це діятиме, зокрема, на Дніпропетровщині, сьогодні нам роз'яснять фахівці. Наталія Шоліка – начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Тетяна Кривець – начальник відділу первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, вам слово, будь ласка. Добрий день. Я хочу сказати, що запровадження електронних рецептів – це логічний етап медичної реформи. Ми починали з 1 серпня минулого року, запрацював електронний рецепт на антибіотики, і з листопада минулого року запрацював електронний рецепт на наркотичні психотропні препарати. Таким чином ми долучаємося до світових стандартів, тому що самостійне призначення себе для особисто для себе якихось препаратів, ми розуміємо, що це і небезпечно може бути, і неправильно, і рецептурні препарати, так вони і називаються, рецептурні, тобто на них потрібно мати рецепт. І це не така новина, яка, наприклад, запроваджена тільки зараз. Виписка рецептів, вона була регламентована ще там у 90-х роках відповідними наказами МОЗ, але не дотримувалися, пацієнти. Я не можу сказати там, що всі не дотримувалися, але не дотримувалися таких вимог, і оце безконтрольне призначення самому собі антибіотиків, воно призводить до того, що виникає резистентність, тобто організм не дає відповідь на ті ліки, які пацієнт приймає, і потрібно постійно змінювати так антибіотик, який буде допомагати, тобто це те, що стосується антибіотиків. І тому зараз ми йдемо за таким цивілізованим шляхом для того, щоб не призначали самі собі пацієнти препарати, не купували і щоб не витрачали свої гроші на ті препарати, які їм не потрібні. Яка роль Національної служби здоров'я України тут в цьому процесі? Ми розпорядники, власники електронної системи охорони здоров'я. Це така найбільша IT-система, одна з найбільших IT-систем в Україні, яка містить інформацію про 35 мільйонів пацієнтів. І у нас до 1 квітня, відповідно до ліцензійних умов впровадження господарської діяльності з медичної практики, комунальні підприємства, приватні підприємства, аптеки, вони всі повинні бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я, мати відповідну медичну інформаційну систему і працювати таким чином, накоплюючи інформацію статистичну в тому числі, для того, щоб було простіше прогнозувати і ефективніше працювати, в тому числі з ліками. Я хочу сказати, що запровадження електронного рецепту – це не одне і не те саме, що програма «Доступні ліки». Так, часто плутають пацієнти. Часто плутають, і ми з цим стикалися, коли запроваджували рецепт на антибіотики. Деякі пацієнти вважали, що це буде безплатний відпуск антибіотиків. І я хочу сказати, що от з 1 серпня минулого року, коли ми ввели електронний рецепт, тільки в нашій області виписано майже 72 тисячі рецептів на антибіотики, з яких погашено трохи більше 4 тисяч. Тобто
72 тисячі виписано, 4 тисячі погашено. Це менше, ніж 6% погашено рецептів. Така погашено, статистика, тобто придбано? Да, це ті пацієнти, які, отримавши цей рецепт, прийшли в аптеку і його погасили, да, цей рецепт в аптеці. Ну, тобто, я тут бачу, ну, по-перше, що люди не розуміли, не завжди розуміли, що це буде оплатна, да, що вони повинні оплатити за це. І мені тут здається, що іноді вони зверталися, я не знаю, це моє припущення, що вони могли звертатися до лікаря, а про всяк випадок, дайте мені цей рецепт, потрібно чи воно, чи не потрібно. Ну, тобто є от такі цікаві цифри. Якщо, наприклад, казати про наркотичні або психотропні препарати, які почали відпускати з 1 листопада за рецептами, там інша статистика, там ну, погашено близько 80% тих рецептів, які виписувалися. Тобто тут вже пацієнти розуміють, або їхні рідні, ну, що це ті препарати, які вони там знеболювальні, так, які вони придбають за власні кошти. Що стосується аптек, так, я дуже коротко скажу зараз, що можна не хвилюватися, там, що аптеки не будуть обслуговувати через те, що вони не підключені до ЄСОС. Ні, у нас в області 142 аптечних заклади вже підключені. 114 з них мають договори реімбурсації за програмою «Доступні ліки». І всього це 1270 місць, де можна придбати і за електронним рецептом отримати ліки. Да, тобто система достатньо розгалужена. Так, дуже вам дякую за таку фахову відповідь. Пані Тетяно, роз'ясніть, будь ласка, для пацієнтів, як здійснюватиметься ця процедура, куди їм спочатку йти, що далі робити? Я вважаю, що спочатку пацієнт повинен звернутися до лікаря, може звернутися до лікаря сімейного, лікаря спеціалізованої медичної допомоги, тобто якщо він лікується у невропатолога, це до невропатолога будь-якої спеціальності. Лікар повинен оглянути пацієнта, призначити йому план лікування, згенерувати в електронній системі охорони здоров'я електронний рецепт. Якщо пацієнт зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, в рецепті лікар указує міжнародну непатентовану назву препарату, дозування і тривалість прийому. На телефон пацієнта приходить смс з номером рецепта, з кодом і оригінальним кодом. І з цими даними пацієнт йде в аптеку, називає фармацевту, ці цифри показує, фармацевт вводить і таким чином погашується рецепт. Погасити рецепт можна протягом 30 днів, це для рецептурних ліків, і 10 днів це стосується наркотичних та інших ліків. Ще хочу зауважити про рецептурні ліки. Це ліки, які зареєстровані в державному реєстрі лікарських засобів, і пацієнт може глянути в інструкції і побачити, що там написано «за рецептом». Ще хочу дуже попередити пацієнтів, що такої системи, як була, що пацієнт приходить в аптеку і вибирає, каже, мені ці ліки, це мені сусідка порекомендувала, це хтось там сказав, що допомагає, я хочу ці ліки. Так не буде, тому що, я вважаю, пацієнти трохи забули, що в нас призначає лікування і має юридичне право саме лікар. І тому пацієнти повинні звернутися саме до лікаря, отримати план лікування,
А потім, коли це вже наступний раз, другий раз, то вже, якщо пацієнт хронічно хворий і приймає там пожиттєво чи курсом декілька місяців цей препарат, то він може дистанційно звернутися до лікаря, і лікар, маючи доступ до електронної системи охорони здоров'я, виписати цей рецепт. Є в нас такі окремі випадки, от внутрішньопереміщені особи, які мають декларацію з лікарями там окупованих територій, вони знаходяться у нас в місті, то лікар повинен виписати електронний рецепт незалежно від наявності декларації. Але якщо це наш містянин, мешканець міста Дніпра, і він хоче отримувати рецепти, електронні рецепти на ліки, то я так думаю, що треба все ж таки звернутися до лікаря і укласти декларацію. Тому що і в подальшому лікар несе відповідальність за ті ліки, які призначив, відстежувати результат лікування, коригувати дозу на прийомі пацієнту. То це дуже важливо. А скажіть, паперові рецепти загалом вже скасовуються, чи частково вони ще будуть якось Так, є така тема, пані Наталія її зачепила, це доступні ліки, недоступні ліки. За електронними рецептами будуть виписуватися це рецептурні ліки, а за паперовими це ліки, які оплачуються з бюджетних коштів, місцевих програм. І ті, які екстемпорально готуються в самому аптечному закладі, там можуть бути паперові рецепти. І взагалом, правильно пані Наталя сказала, що електронний рецепт – це не обов'язково безкоштовний рецепт. А ось за програмними рецептами, пільговими рецептами, це за постановою 1303, пацієнти отримують безкоштовно чи з доплатою ліки за паперовими рецептами. Я хочу ще додати, з точки зору фармацевта і з точки зору лікаря, є допоміжні інструменти в електронній системі охорони здоров'я. Якщо, наприклад, я вже казала, що кожна лікарня, вона використовує свою медичну інформаційну систему, і коли лікар виписує електронний рецепт, там є така підказка, що за рецептом це рецептурний препарат чи безрецептурний препарат. І так само в аптеці, коли звертається покупець, пацієнт, фармацевт, він бачить, чи потрібен рецепт на цей препарат, чи це безрецептурний препарат. Тобто це відбувається не так, що там лікар лізе в інтернет і шукає, чи потрібно, чи не потрібно. Це все функціонал, який є в медичній інформаційній системі. Так, і пацієнтам ще треба звикнути так до таких нововведень і зрозуміти, в чому різниця. І як ви вважаєте, чи буде це додатковим навантаженням на лікарів, на саму систему? Я думаю, що так. Перший час це буде масове звернення до лікарів за випуском електронних рецептів. Може буде якийсь ажіотаж, як було з антибіотиками, про запас, як то кажуть. Але я би все ж таки порадила пацієнтам, які приймають ліки, і ці ліки вони покупають самі в аптеках, все ж таки звернутися до лікаря у квітні, щоб лікар погодив, призначив цей препарат, виписав електронний рецепт. І пацієнт далі міг безперешкоджено, скажімо так, отримувати необхідні йому ліки. А саме електронний рецепт, він видається на якийсь проміжок часу, так? Так. І ним треба скористатися в встановлений час. Так. 30 днів. 30 днів, І 10 днів – це наркотичні препарати. Так. Ну, і також це може бути і напруження в електронній системі охорони здоров'я, але ж все ж таки там, я думаю, продумано обслуговування електронної системи, і думаю, що все буде добре. Я хочу сказати, що цей крок, він
ну, він цивілізований, як я вже казала, тому що лікування – це відповідальність не тільки пацієнта, це спільна відповідальність лікаря та пацієнта. І якщо пацієнт сам собі щось призначив, це одна історія, а якщо, наприклад, є рецепт, який призначив лікар, ну, це вже інша ситуація. І ну, якщо, наприклад, там щось трапилось, то є призначення і в системі, в особистому кабінеті пацієнта також видно, які були призначення. І ну, це, знову ж таки, цивілізований способ взаємодії. Так, і багато країн уже цим так системою так. Цією користуються. Просто нашим пацієнтам, нашим українцям треба звикнути більше часу. Я хочу ще сказати, що от, ми іноді замовляємо собі ліки в інтернеті, так, шукаємо там на сайті, де можна дешевше, але знову ж таки, якщо ви замовили ці ліки і не звернули увагу, що вони рецептурні, то будьте готові до того, що там після 1 квітня ви прийшли в аптеку їх забирати, а вам кажуть, а де ваш рецепт? Ну і все, і замовлення скасоване. Тобто, як сказала пані Тетяна, звертатися в першу чергу до сімейного лікаря, а далі вже йти так, з рецептом в аптеку. Так. Дуже доречне застереження, дякую. Дякуємо вам за фахові відповіді, за ваші професійні підказки пацієнтам. Будемо користуватись ними. Нагадуємо, що з 1 квітня всі рецептурні ліки відпускатимуть за електронним рецептом. Сьогодні ми про це говорили з Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Тетяною Кравець, начальницею відділу первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради. З вами була Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».